Привітики. Рем на експедиції сьогодні. Того, що він може. А якщо може, то і хорошо. А ще в мене кот постійно мяукає справа, а я дупля не даю, що він хоче від мене. Я його вже гладив, я його вже... Що з тобою ще зробити? Ну, то ліхай лежи. Жарко тобі, всім жарко. І так, де там, давай, з'єднання, ти зможеш, я в тебе вірю. Людина забіжала, убіжала. Що поробиш? Та йошкін кот, розвернися, будь ласка, дякую. МГ-11Б. Апофікс. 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 Апопіт. Не знаю, як правильно читати. Що там бітрейт? Що тут бітрейт? Прям не дуже хоче вирівнюватися. Хоча ОБС показує, що бітрейт більше 6 тисяч. Ну, вроді норм. 6К стандарт для 60, 1080 на 60. Я бачу, як ви всі заходите на стрім і виходите одразу. Ви ж знаєте, що це Шеттерленд. Що ви хочете тут побачити в цей момент? Танків тут нема, літаків також. О, от це у нас сетап без медика. Команда, сподіваюся, ви в доброму гуморі. У рюкзаках ви знайдете новенькі сканери CPU, які допоможуть з навігацією. А що, мене роз'єднало з ними чи що? Які знайдете на мобільних станціях. Ага. Да, я також бачу. Якщо вони вам потрібні. А, ні, появилися. Доктор Саліван матиме для вас кілька особливих доручень. Ну, як заїбісь, то заїбісь. Двічі подумайте, перш ніж за них братися. Відбій. Так, є тут щось у мене? О, є, хорошо. Народ, іще раз підкреслюю. Це фу, не люблю я тут Fireflakes. Це шоколадне збір зразків. Я знаю, грати в героїв прикольно, але коли настає час змотувати вудочки, змотуйте їх. Зброю на ту точку. Це, якщо я не помиляюсь, якщо в мене є лут на цю експедицію, то це означає, що я можу... що попередня експедиція закінчилась успіхом. Що ти хочеш? Ти потратив соль? Рухайтесь до пункту прийому. Полювання на стрейферів, а чого у нас нема? Хочу туди уїхати. Тут що, котик? Ні, тут просто херня якась. Дуже дивна звичка в мене у деяких друзів. От вони цілий день не пишуть. Як тільки я починаю стрімити, все, блядь. Просто все, блядь. Вибачте. Якась поїздка, блядь. Короче, непонятно.
О. На тобі. Ласкеда завалено. Та ти здохнеш. Я здох. Так, поки мене рисують, я хочу подивитися. Ресніть мене, будь ласка, в мене пушка є. Він ще так довго дивився, як будто він мене принизити хоче цим. Іди сюди, де ти глазик? Ненавиджу цю штуку. Просто це VX7, ну, в неї є дуже смішний демедж. Вона швидко... Що за херня? Швидко... Стрільна. Фаерспрей, може взяти фаерспрей? Ну мені її качати треба, так що... Хай буде. Що це? Кристал пам'яті, а нам треба полювання стрейферів і підземелля. Ого. Хіба з цими я пройду підземелля? Босо, ну. Добре. Що він ліс цей спичак? Дійсно. Помічено зниклий контейнер з припасами. Якщо є нафти, йдете навколо, раптом знайдете. Клас. А тобі не цей? Нормально? Така от чіпися. Не хочу я на це витрачати сіль. Перезарядка. А хто щас витрати? А де тут зникли якийсь контейнер? Там от зверху? Ладно, їм пофіг на той контейнер, вони біжуть по мінометам чисто. Ти ж розвідник, там є ящик. Як завжди, блядь. Коли вони це перероблять? Військо. Мене не спинити. Блискуча робота, Шелдер. Та й нахер. А що ми дістали оттуда? Там контейнер чи що там? А, просто соль розкидалася. Ну, вже норм, нас її мало.
Ти серйозно? Ти ж біля нього стояв. Ох, Васильєвс. Патрони. Казан, найкраща мішень. Я сюди. Восьмий рівень. Тут це опять ціль було, що ли? Ой. Це не підземелля. Щось мені здається, що тут просто нічого не буде. Я їх тупо прокидав. Получається. Ай-я-я. А що ви там так довго лупите? Це ж моби. О, блядь, мені аж цікаво, кого вони вбити не можуть. Алло? Може, хлопці перший раз грають? Та йди. Це буде турель. Я сюди. Друзі, ворог розташував тут на полі різну турель. Боюся, стрілецької зброї буде недостатньо. Ми скинемо вам і мій випромінювач, який добряче прожарить щити цієї турелі. Командо, вам посилка. Бережіть випромінювач. Ти що, дурачок? Ой, блядь.
Ой, блядь, вона на мене дивиться. А тепер вогонь по турелі. Все стережіться. Ворог викликав підкріплення. А, ні. Давайте добити. Що там, дяді не будуть прилітати? Дайте кейс. З турелью покінчено. Або, як сказав би Метью, турелька спеклась. Чудова робота, команда. Чем тоже классно. Но... О, вот и они. Заховалося воно, ти диви на нього. Чуєте, народ? Прилади показують, десь неподалік зниклий контейнер з припасами. Прошерстіть околиці, якщо хочете. Куди ти рушаєш? Помічено загрозу зараження. Пильнуйте. Пішли на башту. Помічено зниклий контейнер з припасами. Якщо є настрій, гляньте навколо, раптом знайдете. А, то я в адаманта хірячу. Заждіть, маю перезарядитись. А де наш друг? Ага. То куди? А я туди. Може буде. Кейсик. Він лишнім... О, дуров, дядя. Адамант уже не встане. Гляньте. Контейнер з припасами. Хтось притяг його сюди, а зламати виявилося слабо. Криворукі йолопи. Так, а ну невеличка перевірка. Ні, все норм. Mm.
зниклий контейнер з припасами. Прошерстіть околиці, якщо хочете. Це той тип, який грає на орбіті. От мені от цікава така штука. Воно ж пише прямо по центру, що треба зробити. Ну, воно, звісно, швидко пише, да, воно ніде не зустається, це мінус. Ну, тобі ж, щоб розуміти, що треба зробити, це по факту. Треба вміти читати. Все. О, дяді. Мене не спинити. Клас. На нарізочку сразу же. У Ігоря по цьому. А як метання? По метанню ядра двійка. Висуваюсь у тому напрямку. Нам би вообще башню з незараження. Її там нема ніде. Кристал пам'яті і скарбниця. Може, в наступному секторі буде. Тоді нам треба встигнути. О. Не треба. До речі, і підземелля нема. Рахую до трьох. Зафіксовано різкий стрибок зараження. Пильнуйте. Кульова. Фу. Противна херня. Вампір збивця. Аж тут повний перед. Сьогодні точніше нікого. Ну, зрізати буду всіх, блять. На. І тебе заріжу. Хіба не здох. Мабуть, нема жодного посилення. Нема жодного посилення на цих склооких. Дорог.
Помічено зниклий контейнер з припасами. Якщо є нафта і зенти навколо, раптом знайдете. Ой-ой. Ха-ха-ха-ха, я його вбив. Це хорошо. Так, той помер. Ага, понял. Та я чую, що ти ще там бігаєш десь. О, здорово, інвізор. Вижиш, дядя. А де цей лежить? А, бачу. Ох і причмелений ти, друже, кайф. Причмелений. Причмелений. Яке гарне слово, боже. Причмелений. Супер. Я таки в Counter-Strike граю. Пока. Ой-ой. Вибачаюсь. Так, а може справа в тому, що мені не подобається цей? Я сюди. Може з цим буде краще? Поняв. Буду дивитись, як ти... Так. Тут є цей. Да. Ага, це один з наших контейнерів. І як його тільки сюди занесло? У вас тут що? Нескінченна кількість чи що? А де той діться? Ніфіга собі, ти диви. Так, а це що таке? Я таку, по-моєму, не проходив. Точно не проходив. Що це? Ну що ж, Захін, ця конструкція запрограмована захищати вищих гласхедів від будь-якої загрози. Її єдиним слабким місцем є молоді паростки, якими ще бракує сформованого танцера. Щойно з'явиться монстр, підманюйте його до таких паростків і знищуйте їх. Тільки тоді ця особа настане вразливою для куль. Щасти! Ось вони, молоді паростки, бачите? Цільці ці яскраві точки. Є! Ви позбавили цю позицію! Так, у нас вже є... Блядь, от це сама ужасна херня, коли босс, блядь, і воно, сука, тут. Не відволікайтесь на дрібних гласхедів. Ваша головна... В смислі не відволікайтесь? Ну, ну не відволікався, ти подох. Де ти там? О! Да. Не люблю Рема за його от эту F-ку. Вона одна з, мабуть, найслабших F-ок, яка є. Ну, це моя думка. Мені не подобається зовсім. Все, всі подохли. Цей точно подохне.
Ну, з іншого боку, що я хотів. Може, зато людинка буде наступного разу краще грати. А може, ні. Да, то понятно. А що тебе на VX7 відкрилося? Херня якась. Арсенал іди сюди кастомізувати. По-перше, цей приціл зняти на дефолтний. А підвищення швидкості перезаряджання. А це що? Єрісь. 253 ще не скрафтим. Давай. Будемо сподіватися, що. Стімуй. Ой, краще таке не казати. Я минулого разу сказав, що краще, щоб мені. От зараз мені повезе, мабуть, стімою. І такий був піздець. Ох. Просто срань була. Ми подохли. Даже не на босі, а просто на пачки стрейферів. Всі. Давай, дядя. Штурмовик. Мак з... Іду заїлити, тип. Планом. Ні, це не ті. Це може бути краще, а може бути гірше. Мабуть, вона думає, мені треба тут глянути одну штуку. Так, я завис. Не знаю, я що я хотів глянути. Завтичав, просто свернувся і завтичав. А, телегу треба глянути, що там. Не підірвало ще нічого. Боже, ти скільки треба чекати, щоб ти взяв цього. А, все-таки взяв піла. Команда, то може він так довго думав, що хтось забайтиться і возьме сам медика. Ну, я от Рема докачаю. Я, от я буду тою людиною, хто буде байтитися, тому що треба на проходження пікати. Ну, по-хорошому. Доктор Саліван матиме для вас кілька особливих доручень. Ризикованих, певна річ. Тож двічі подумайте, перш ніж за них братися. Відбій. Да. Експедиція була гівно. І ще раз підкреслюю. Це наукова експедиція. Ваше головне завдання – збір зразків. Я знаю, грати в героїв прикольно, але коли настає час змотувати вудочки, змотуйте їх.
Я біжу. Я біжу. Тепер я швидко біжу. Ого, сразу мінотавру, нормально. А що це за бага? Квадратики, ти диви. А скіни досі не пофіксали. Ооо. Це якраз ту штуку, що я качаю. Взагалі, в принципі. Я взагалі багато що качаю, що я так. Ласхеда завалено. Ой, ти в сраку. Гляньте, контейнер з припасами. Ми забули, як пригати чи що. Зламати виявилося слабо. Криворукі йолопи. А тут печак шастає. А де контейнер? Ого, він уже з легендаркою, фіга. Вибач. Куди? А я туди. До цієї точки. Заправляю стволи. Що там, халявна соль? Чи кредити? Дуля з маком або котик. Котик. Чекаю вас там, чуваки. У нас ж нема контракту на виконання другорядної активності. У нас боси секторів. Нафіга ми займаємося оцетим? Thank you.
Надо спочатку знижаражувач. Ну, коли в тебе дробаш, ти без лута, да, ти довго на останньому місці будеш. Це факт. А нам ще звідси потім біжати до боса далеко, ну плюс-мінус. Клейласти! Чуєте, народ? Прилади показують, десь неподалік зниклий контейнер з припасами. Прошерстіть околиці, якщо хочете. Трощи скло! Зараження посилюється, обережно. Знайшли зниклий контейнер. Хапайте добро. Вперед, оте пісаці. Текстури. Здоров. Кому він хероче? Що ви хочете? Пиши на боса. Ай! Чивні інстинкти. Що вони там печатати почали? Чего?
Зонт, тільки не зонт, не беріть зонт, це соль. Серйозний пацан. Так, треба постояти. Я сейчас прикурюся, что тут тоже будет сид. И здесь сзади бачу, не? Да. Так, ну хлопцы, со мной в паркур придется играть. Щоб було мало лі друг за сейве. Ти нагору будеш лізти? Будеш. А, там котик, ну чисто ради очок. Гарнюся було, гарнюся. Зафіксовано різкий стрибок зараження. Пильнуйте. А це що таке? А, це... Так, з чим це? До цієї точки. До якої точки? Що ти хочеш? Ану, чекнемо цю точку. Цей тоже суперсадівника. Що більше пересічних типчиків ви завалите, то слабшим буде суперпупер. Тобто і того треба ляпнути.
Бля, з цією легендаркою, типу, яка переманює, класно працює. Вона з пістолета його гепає, як тільки він переманюється на неї. Все, він здихає автоматично. Ну. Ізі. Броня ближнього бою, армовані вставки, так, давай. Я щас подохну. Нам треба портал до іншого сектору, як я розумію, так? Да? Вони, мабуть, в паті з цим типом. Помічено зниклий контейнер з запасами. Якщо є нафта і гренти навколо, раптом знайдете. А, так то зіпка в одну сторону. Тось непонятно, короче. Що, я віддамо? Ні? Ні. Схованка обраних. Дуже не люблю ці портали. Ого. Контейнер з припасами. Хтось притяг його сюди, а зламати виявилося слабо. Блін. Ну ладно, давай. Я не пам'ятаю, я грав чисто чи ні. Дозволь спитати, Карін. Уяви, що ти можеш знищити весь кристалін на землі. Ти б зробила це? Що за дивне питання? Звісно, зробила б. Без жодних сумнівів? І нагризла б совість за знищення цілого виду? До чого ти хилиш, Мет? Тут або кристалін, або ми. Ясно. Зараження шириться. От того я не люблю портали. Ой, там ще ця. Я горю. Голову геть. Чи кришталіновий шторм? Так тоже. Блискуча робота, Шелгард. Джек і Джил біжать на шпіл, щоб не згинув братець Піл.
що, сьогодні не вдалося викрутитись? Ти що? Кайф. Шторм это срака. Він коли бушує, це, ну, не контриться. Ого, у мене ботинки модні. Тімберленди, походу. Єй, танкс! Який контейнер? А, я, мені треба котик. Весело тобі. Мчу туди. Куди вийти-то? Башту. Башта. Зачинена башта. Ти народ, прилади показують, десь неподалік зниклий контейнер з припасами. Прошерстіть околиці, якщо хочете. А тепер без жартів. Ти що, дурачок? На зараження нам тут. Десь поруч має бути зниклий контейнер з припасами. Прочищіть територію загін. Ану, чекнемо цю точку. Да, воно він. Знайшли зниклий контейнер. Хапайте добро. Сварог. Слухай, я чув, що страйфери притягли сюди кількох своїх мега-тваючок. Тваючок? Типу того стілка кіборга, якого ми надибили в Дубаї? Так, ці йобри. Ще є тут.
той гігантський дрон охоронець з проєкту Гефест. Як там він зветься? Колос? Точно. Як я міг забути? Хай там як, команду треба попередити. Шанси нарватися на одного з цих красенів доволі високі. Є. Це ми скинемо рівень зараження. Один. Потім звідси. А, ну ладно, до боса не так далеко. А ми ті чисто по вогню. Аватар стихія вогню, блядь. Вам не надоїло. Ого. Що ти з кульбіти робе? О, блядь. Блядь, вони як проваляться наполовину в текстуру, і що ти будеш робити? Хільса, хільса. Ай, ай. Не підходь. То куди? А я туди. Чи ми підземелля? Ладно. З підземеллями, я думаю, вони не захотять. Куди той вже побіг? Казав за себе колись. Вибухові кулі. Це в якій пушці вибухові кулі? Та блять. Що ми ще будемо тут робити?
Ой-ой-ой. Вибачте. Народ, доставка пішла. Прийміть розпишіться. Зараження посилюється, обережно. Ласкета завалено. О, я на першому став. Цікаво як. З такою-то тімою. Помічено зниклий контейнер з припасами. Ще й зниклий тут поряд. Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Блять! Не біжи за мной! Не кульки. Ми ж не дамо їм отримати халявну енергію, правда? Давайте перевантажимо цей генератор, додавши йому більше блискавок, ніж той може проковтнути. Буде прикольно. Я грав у м'яч тільки зі стріляниною. Загін, під'єднайтесь до контрольної панелі, щоб притягти кулю. Oh, come on.
А-а-а-а! Действительно! Выехал ты супер невдало. Привет. Ой, це погано, це погано. Ще й міна мене підірвала. Ось вона куля. Тепер згодуйте її реактору. Тепер ще інвіз. О, куля, здоров. Що, GG? Я егоїст, я забув вообще, що надо це зробити. Чи ти думав, що ми реснемося водночас? З чого б тільки не поняв? Як? Статистика зараження зростає. Ну і що ви зараз будете робити? Ми, в принципі, зробили. В підземелля сходить, але ми там, ну, блять, от це не змогли витягнути, в принципі. Скажіть, будь ласка, що ви там робите? А соль ще... От навіщо нам ще соль?
має бути зниклий контейнер з припасами. Прочищіть територію, загін. Ебучку. Де, ще один? Їх нескінченна кількість буде, я понял. Це дуже херово, що ми сюди прийшли. Бити Біла можу тільки я. Перезарядка 2 секунди. Блін, а ви всі бочки розхуячили, да? Ні, не всі. Я тут бочку кучу. Знайшли зниклий контейнер. Хапайте добро. Так, секунда, в мене розривається. А. Як я ненавиджу от ці літуни. Нас двоє тут. Не сподівайся на лікарняний ремчик. Яка соль? Поясніть мені, навіщо її збирати уже? Куди ти хочеш? Ну, це ще, да, куди не йшло.
все, давайте додому. То що то давайте, у нас вихіду нема. Рівень зараження критичний. До пункту евакуації і якомога швидше. Ой. Гарні вся штука. Маю перезарядитись. А, вона перейшла на сторону нас, боже, призма, господі. Цих посор забирає. На наших радарах зниклий контейнер з припасом. Розверніться і пошукайте, якщо є бажання. Вперед, де писати? Поясніть, будь ласка. Головне, зона на нас. Сюди! Я знаю, бо я геній. Загін, ви дістались до точки евакуації, однак стрейфери добрались туди раніше. Розберіться з ними. Здохни, купанка! Не сьогодні. Точніше, ніколи. Стережись, ракети! А скажи, Мет, ця твоя компанія, яка в неї взагалі мета? Зробити світ кращим, звісно. Яка ж ще? Ні, я серйозно. Я також. Ти бачила, як кристалін виробляє енергію? Продуктивність просто захмарна. І тебе не хвилює, що він здатен стерти людство з лиця землі? Ну, ядерна енергія теж. Усе залежить від того, як використовувати. На підльоті. Евакуація успішна. Евакуація успішна. До речі, шикарна робота сьогодні.
Шикарна робота сьогодні. О! О! Цицьки. Боже, насипало. О, левел там, левел тут. Та те що? От ето експедиція успішна вообще по всім параметрам. І тут левел. Та, все. На цій хорошій ноті треба і закінчувати. Так що, хлопчики та дівчатка. Не закінчувати. Давайте скрафтим, а потім закінчувати. У мене нема на нього скіна. У, сука. Що каже? В лучній стрільбі від стегна замічательно. Ну, тепер точно. А що арсенал, що горить? Ти 12-й, а в тебе, я поняв. Прибрати цяточки. Прибрати, сука, чаточки, блядь. А тут що? Тут що відчинилося? Спричиняють кровотечу після влучання? Ну, спробуємо. Так, дякую всім, хто дивився, хлопчики та дівчата. Всім па-па. І будемо сподіватися, що ми не будемо переходити в постапокаліптичний світ.